Побачиш в очах цих, що наче море, міць, як гори. Вони бачать світ без принад. Хтось бачить плаття, домівку, багаття. Вони ж бачать берці, броню, автомат. Це слова військовослужбовиці з Кривого Рогу на позивний «Квітка». Загалом на початок року в українському війську було понад 45 тисяч жінок. І кожна з них – героїня. Дуже багато жінок витривалі, міцні, стійкі, хоробрі. Серед захисниць України немало бойових медикинь. Юлія ще у часи ООС добровільно приєдналася до Нацгвардії. Дівчина любить співати, доглядати за домашніми улюбленцями, подорожувати. Натомість їй судилося приймати понад сотню поранених щодоби на Донеччині. Коли хлопців привозять з пораненнями та важкими пораненнями, вони можуть навіть вже ж кричати від болю, але в мене була така ситуація, коли хлопчика з пораненими кінцівок привезли, він дуже сильно кричав, і я його перевозила на візочку. Він так дивиться на мене і каже: «Але ж як бігати буду, ти зі мною на побачення підеш?» Я так дивлюся на нього, у мене, чесно, ну, сльози, тому що, ну, неможливо дивитися, як наша молодь, так, наші хлопці в такому стані. І ти так дивишся, в тебе йдуть сльози, каже: «Звичайно, піду, ти тільки бігай». Медикиня Вікторія стала до лав добровольців разом з братом. Каже, тепер у неї багато по-справжньому рідних людей. Це було у підвальному приміщенні, тобто це був такий маленький підвал, у нас було там 5, було 4 хлопців і одна я була. І я якраз приїхала на позицію, то я встигла тільки зняти рюкзак і почався обстріл. І до нас прилетів 120-й, прямо у підвал. Коли прилетіло, да, було дуже, скажімо так, пилу, гарі, і ми зрозуміли, що сталося, але перше, що в мене було, це перекличка хлопців. І одного не могли докричатися, тоді почалася, в мене не паніка, а, тобто, я почала переживати, де він, що з ним. Коли він відізвався, відгукнувся, так, мені стало трохи легше. Були у нас контузії і були травми. Була травма в мене і була травма в нас ще в одного хлопця. У мене було голова, тобто це була контузія, це був шлакоблок мені по голові, і була ліва рука. В хлопців позивний «Змій», в нього ноги. Не дивлячись на те, що в мене була контузія, тобто про це я тоді не думала, я думала за хлопців, ми надавали допомогу хлопцям, ми обробляли рани. Потім я вже думала про себе, тобто в мене вже почались признаки контузії десь більш-менш хвилин через 20. У перші тижні Великої війни батько Анастасії, В'ячеслав Савицький, поліг на Миколаївщині. Тепер вона рятує чиїхось батьків, братів, чоловіків. Згадує один із обстрілів, коли кинулася в окоп допомагати пораненому. Прибігла просто з рюкзаком бойового медика. І зіштовхнулася з наступною проблемою. Він сам вже заповз в окоп, а там дуже багато людей на той момент перебувало. І надати йому допомогу я не могла, тому що, ну, неможливо було його не роздягнути, нічого. Ну, невелика яма, в якій дуже троє чоловік знаходилось на той момент. Довелося його з окопа витягувати, тому що, ну, на той момент я вважала, що обстріл закінчився. 120-й припинив працювати, я почала перематувати йому голову, оглядати, бо він дуже скаржився на те, що в нього болить в грудях. Я переживала, що в нього осколок залетів в грудну клітину і треба, ну, припинити постачання повітря в плевральну порожнину. Але на момент, коли я його витягла з окопу, ходити він не міг, він такий дядько здоровий був. Почався обстріл касетними боєприпасами. А якби часу не було на те, щоб його затягувати назад, сам він іти не міг, ну, я прийняла єдине правильне рішення, я його накрила собою. Ризик не був даремним. Воїна вдалося евакуювати з поля бою, і він вижив.
Аби наші захисники мали їжу і в бліндажах, і в окопах. Щодня прокидалася о другій ночі доброволиця Світлана, більш відома на фронті як поетеса Квітка. Розповідає, доводилося готувати і на мангалах, і на багаттях, просто неба, але завжди смакоту. Дівчатка всі наші, вони завжди мають кожна свою фантазію. І котлети жарились там, і стегна смажились, і сосиски у тісті, і піцци ми пекли, і м'ясо під сиром. Ну, якихось смаколиків старалися, то сирники під шоколадним соусом. Ну, щоб їм було по-домашньому, щоб їм було смачно, щоб вони їли не тільки кашу на воді зварену там, чи з маслом, і ту саму сосиску, ну, щоб щось було таке гарненьке. Приїжджав водій, який відвозив по позиціям хлопцям на кількість людей, де хто знаходиться. Ми це все готували в ТВН-ки або якісь салати у відеречка, хліб, там, булки. І людина відвозила туди, і хлопці так харчувалися. Транспортування, забезпечення бойовими машинами, побутові умови – неповний перелік питань, які може вирішити заступниця командира стилу Олександра на позивний «Мала». До Великої війни жінка мешкала у Херсоні і ростила синочка. У мене хлопчик чудовий, йому 11 років, самостійний дуже, зараз він з бабусею. У нас бабуся залишилась в тилу, в нашому родинному тилу. Він мене підтримав. Це от яка, мабуть, от я собі родила таку дитину, бійця, мого бійця. Тепер для малого свято – почути голос мами. Вона виборює для нього мирне майбутнє. Завжди йдемо на прорив, на штурм. А як ми всі знаємо, штурми – це завжди важко, завжди втрати. Великі втрати, пошкодження великі. На це дуже багато треба ресурсів. І ти постійно зранку до вечора думаєш, де взяти ці ресурси, щоб відремонтувати і щоб знову це все було на ходу, тому що наші хлопці залежать дуже від транспорту, тому що це мобільність. Як мобільність потрапляння на позицію, так і відход. Немає нормального транспорту, немає нормального відходу, і в нас є втрати. Синочку Валентини трохи більше 2 років. До його народження жінка захищала територіальну цілісність країни на Сході. Під час повномасштабної війни вирішила повернутися у стрій та навчитися керувати дронами. Спаять дрон дуже просто. Там все по кольорах, по схемах, і в кожної запчасті є своє місце. Припаяти його геть не важко. Навчитися паяти можна за 2-3 підходи. Інша річ – настроїть його. І тут вже лише там якась половина впівішників може повністю з нуля налаштувати дрон і це все гарно підбити до кубки. Складність в цьому. Але якщо мені, наприклад, дадуть 20 просто складених дронів неналаштованих, я зможу їх налаштувати дня за 3, підлаштувати під себе і, відповідно, пустити в роботу. Криворожанка Оксана Серченя у мирному минулому – заступниця голови Інгулецької райради. Нині займається пошуком бійців для добровольчого батальйону. І разом з воїнами час від часу виїжджає на передові позиції. На Донецькому напрямку вранці ми збиралися виходити із нашого місця, де ми тоді там мешкали. Тільки-но відкрили двері і напроти хата в город прилетів снаряд, який розірвався у повітрі і посипався такими гарними, яскравими спалахами. Ну, встигли, слава Богу, заскочити в кімнату, закрити двері, ну, і все посипалось. В той момент ми не усвідомлювали, наскільки це небезпечно, наскільки це страшно. Осознання приходить вже спустя якийсь час. Військові кажуть, роль жінки на війні особлива. Вони не просто бійчині. Їхня підтримка рятує найсильніших у найважчі хвилини. Ми вдячні їм за піклування, бо чоловічі емоції, вони такі скупі. А коли ти бачиш очі сестер своїх, і коли ти розумієш, що про тебе хтось попіклується, і поруч ти не сам, і що це така велика родина, то це, до речі, допомагає. Багато буває випадків, коли втома фізична, моральна. А жінкою поговориш з дівчатами, поспілкуєшся, посмієшся,
і вже якось легше на душі. Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко, Денис Захаров. Постфактум.